оця зібраність, вона за 9 місяців нікуди не поділася, тому що я собі розслаблятися не дозволяю. Я постійно щось роблю і Всесвіт дає мені якісь проекти. Це такий хороший старт, як на мене, для нашої бесіди. Що ти робила, коли з'ясувала для себе, бляха, ось ця довга лінія, яку я будувала, вона тепер, напевно, так не буде працювати? Я кожного ранку прокидаюся з однією думкою, що сталося в Україні. Олена Макеєва і сльози – це не щось одне й ціле. Мені забороняли в дитинстві плакати, зараз психологи налетять, скажуть, що це погано. Чи можеш ти про себе сказати, що ти є цілеспрямована? Я точно не зміню країну свого проживання. Я точно не хочу міняти свою професію. Я точно не хочу міняти людей, які навколо мене. Вітаю, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. У мене сьогодні прекрасна гостя. Це Олена Макеєва, голова ради директорів аудиторської фірми «Аксьонова та партнери». Олена – прекрасна, активна українка, свого часу була екс-заступницею міністра фінансів. Ми з нею знайомі з 2014 року, з моїх часів на Еспресо ТВ, коли Олена активно працювала над реформами економічними, фінансовими в Україні. З тих пір ми познайомилися. Я дізнався про тебе, Олена, як про людину, яка розвинута на 360 градусів. Ти любиш і хороше життя, в тебе хороша, якісна сім'я, вибач, якщо такі слова називаю, але те, що я бачу, і про це ми трошки пізніше скажемо, ти професійно визнана в своїй сфері, в тебе активна громадянська позиція, і твоя позиція екс-заступника міністра фінансів про це говорить, ти активна у тому, щоб ділитися знаннями, і про це говорить, наприклад, твій YouTube-канал, на якому ти ділишся знаннями своїми. Ну, а ще ти просто любиш життя. І я це знаю, тому що ти бігаєш марафони, ти любиш смачне вино, ти любиш смачну їжу. І в цілому людина на 360. Мене дуже цікавить, Лена, з тобою сьогодні поговорити про твій досвід проживання війни. Тим паче, що зараз ти живеш в Берліні, наскільки я розумію. І ми зможемо з тобою подивитися на карту Олена в Україні, Олена за кордоном. Олена бачить світ до війни, з війною і після. І от як змінювалося твоє мислення за цей час? Привіт! Привіт, нарешті! Дякую тобі за дуже такі теплі слова. І мені дуже приємно, що саме так ти мене бачиш, а не лише просто бухгалтером і податковим консультантом як професії, в якій я живу. Да, я сьогодні в Берліні, але насправді я живу на дві країни. В мене бізнес в Україні, моє серце в Україні. І так сталося, що я маю жити на дві країни. Але для мене це не вперше, тому що дружина дипломата, як дружина військового, має пристосовуватися до зовнішніх обставин і багато мандрувати. Виходить, що цей скіл, ця навичка вміти пристосовуватися, адаптуватися, в тебе високо розвинута. Я думаю, так, тому що мені дуже легко пристосовуватися до нових обставин, мені дуже легко, і я люблю мандрувати, мені не важко збирати валізи, приїжджати. Єдине, що я не люблю, це займатися побутом, тому що мені здається, що я втрачаю від цього енергію. Тобто я не наповнююся, коли я не займаюся своєю справою. І от якраз переїзди, вони забирають в мене багато часу для того, щоб налаштувати побут і жити на 360. Це такий хороший старт, як на мене, для нашої бесіди. Я його продовжу запитанням, з якими думками ти сьогодні прокинулась? Я кожного ранку прокидаюся з однією думкою, що сталося в Україні, тому що я довгий час відслідковувала всі сирени, зараз я зрозуміла, ну там, може, останніх півтора місяці, що мені важливо мати якісний сон, тому що від поганих новин я втрачаю сильну енергію, і потім я не можу себе зібрати. Тому мій телефон виключений, і з самого ранку перше запитання до мого чоловіка, тому що він зазвичай встає дуже рано, що в Україні. І потім я починаю свій день з новин. Тобто в мене вже така звичка, я думаю, що коли закінчиться війна, як потім цієї звички позбавитися, щоб не читати зранку новини і не шукати інформацію по всіх месенджерах і по всіх каналах. А яку інформацію ти шукаєш? І в першу чергу, що трапилось в Україні, чи були ракети, шахеди, чи загинули люди. Ну, взагалі, про те, що відбувається в країні. Далі
про те, як просуваються наші війська, чи є якась перспектива і щось, чому я можу порадіти, якісь успіхи наших Збройних сил України. Я тебе зрозумів. Ти знаєш, ми говорили з одним з наших гостей, біологом Петром Чорноморцем, про новини і цей негативний цикл, в який можна зайти регулярно новини читаючи. Тобто, фактично залишаючись в напруженні постійному. І запитання до тебе, чи бачиш ти, що це напруження, яке ти сама собі створюєш, воно є необхідним, судячи з усього, але тим не менш це є напруження, яке ти собі даруєш. Ні, напруженням я це не називаю. Для мене дуже важливо бути інформованою і знати обставини. Я багато разів на день перевіряю, що відбувається в Україні. Коли я не в Україні, коли я в Україні, я читаю менше. Я точно тобі скажу, що я за кордоном переживаю більше, ніж я в Україні. Коли я вдома в Києві, навіть коли ракети літають навколо, тому що я живу в центрі, і були вже 4 рази випадки, коли біля Лук'янівки я бачила особисто ці ракети, але більш-менш я вже налаштувалася, і мене це не викликає страху. А тут я відчуваю набагато більше і гірше, коли починаються ракетні обстріли. Це не є напруженням, це є втрачання. Коли є погані новини, коли є ситуація обстріли в Україні, я відчуваю злив енергії, тобто я як зовсім пустая, мені хочеться лежати, нічого не робити. Для мене це дуже нетиповий стан, який мене дратує, що я не можу наповнитися енергією. Воно масово виходить, я відчуваю це на рівні тіла, що я просто втратила будь-яку енергію. І оскільки я не вмію плакати, я це не роблю, це недоречне. Недоречне тобі? Да, воно не сльози і я, це, напевно, дві різні речі, тому мені важко переживати. Єдине, що мені допомагає наповнитися енергією, це біг. Угу. Це цікаво, справді цікаво. Я не знаю, багато сьогодні людей дозують інформацію, я цього не роблю, для мене дуже важливо відслідковувати, що відбувається, тому що, по-перше, я дуже переживаю за країну і про це всі мої думки протягом дня зайняті Україною. По-друге, я дуже переживаю за свою команду. Я відчуваю відповідальність за кожну людину в моїй компанії. В мене там друзі. І я, коли я бачу інформацію про обстріли, то я починаю питати в нашому каналі, там де всі мої співробітники, вся моя команда. Я починаю писати своїм знайомим, коли є інформація, що ракети десь потрапили по якихось районах. Тобто я завжди залучена. Я не буду відмовлятися ніколи від цього, тому що мені важливо знати, що відбувається в Україні. Тобто мені з цим вже окей. Прийнято. Я зрозумів тебе. Хочу зануритись трошки в запитання про те, що Олена Макеєва і сльози – це не щось одне й ціле. Як ти собі це пояснюєш? Для тебе це норма не плакати, судячи з усього, ти якось інакше це переживаєш. Так, як саме ти це переживаєш? Так? Як що всередині відбувається? Ти кажеш, немає сил, це один з проявів. Сльози могли бути іншим проявом, який би давав такий реліз, випуск. А біг, ти кажеш, та? А як ще ти проживаєш і переживаєш? Де воно знаходиться? Це все йде від виховання. Мені забороняли в дитинстві плакати. Зараз психологи налетять, скажуть, що це погано, але я вважаю, що це класний скіл з іншого боку, тому що мені мама завжди говорила, що в таких випадках треба зібратися, і вихід завжди є з ситуації, треба його винайти. Тому в мене є, коли такі стресові обставини, я починаю акумулювати всю енергію, збиратися і починати діяти, шукати інформацію, щось робити. Тобто для мене, я дуже активна людина, і коли почалася війна, ця навичка дуже допомогла, тому що я була зібрана, я не втратила себе, я їхала, я точно знала, куди їду, як я їду, що я роблю, і в мене була на максимумі моя енергія. Я не знаю, як я могла їхати 6 там, днів поспіль без сну, без там їжі. Мені важко це зараз пояснити з точки зору фізіології, але оце ця навичка збиратися,
і діяти під час будь-якої кризи, і вона мені допомогла дуже під час війни. Коли в мене такий настрій сльозливий, як я кажу, я починаю щось, мені треба щось робити. Це або моя професійна робота, в яку я занурююсь, відволікаюся, переключаюся, або це щось фізичне, що мені треба там. Ну, біг для мене це найпростіше, що я можу зробити, вдягти кросівки і піти на дуже довгу пробіжку. Воно так прочищає мозок і налаштовує на позитив. В одному своєму інтерв'ю ти розповідала, що в 2016 році перший напівмарафон пробігла, і потім для себе з'ясувала, що ти отримала такий набір, знаєш, цього коктейлю біохімічного, який ейфорію створив і відчуття щастя від того, що ти долаєш себе. І потім я в тебе читав неодноразово, що це долання себе створює розуміння, що ми можемо більше, що ти можеш більше. І це для мене пояснює ось цю твою здатність акумульовуватися, судячи з усього, і про ці 6 днів без сну і без нормального харчування, про те, що ти на це здатна. І виходить так, що раніше, коли ти себе стресу піддавала з марафонами, це зараз дає тобі ось такий результат. Чи можна таку формулу звести? Ти знаєш, я ніколи не була спринтером, я завжди була на витривалість. Тобто мені марафони зайшли, тому що я можу довго терпіти. І мені, для мене марафон не було про щось таке важке. Для мене це більш про філософію життя, про можливість подумати, що для тебе важливе. Дійсно, я почала бігати, коли ще працювала в Мінфіні, в мене був передоз негативної енергії, картинки світу, яка дуже відрізнялася від того, з чим я завжди жила, і я не знала, куди виплеснути цю енергію, ці всі знання, які я отримала в Мінфіні. Я почала бігати і відкрила для себе якраз, що біг став для мене тією віддушиною, коли я можу почистити свій мозок і не задавати собі, не задобувати себе питанням, а чому тут так, а чому вони так нечесно поступають і так далі. Тобто я винайшла для себе вихід, як я можу позбуватися зайвих питань і риторичних питань, на які я ніколи не знайду відповідь. І потім кожного разу, коли я біжу марафон, для мене це якраз поговорити сама з собою, подумати, що для мене важливо, чи правильно я роблю, що витрачаю час на пошуку відповіді на запитання, які насправді є риторичними. Тому що в мене дуже багато запитань до людей, до життя, чому так справедливо, чому несправедливо, де, чому так нечесно і так далі. Але ми ж розуміємо, що де межа та між чесно і нечесно, в кожного воно щось своє. Це таке дуже філософське. От, і дійсно, марафон це про витривалість. Марафон навчив мене тримати удар, і для мене дуже просто він не навчив, а зробив ще, відточив цю навичку, і я дуже швидко можу зібрати всі сили і дуже довго терпіти і діяти відповідно до плану, який я собі не намалювала в голові. Тому для мене ця звичка, вона абсолютно класна. Я себе важко уявляю, щоб там дозволити собі там день поридати. Це не про мене. Знаєш, я про людину, яка буде щось діяти. Ну, точно я не буду розбиратися там в собі і ридати. Це якось незвично для мене. Я не можу уявити. Я дивлюся, бачила фільм, як він називається? Отпуск по обміну, здається. Було таке. Відпустка з обміну. Головна героїня, вона теж не вміла плакати. От я десь дуже схожа на неї. Угу. Дякую, що ти так, знаєш, детально прояснила, чому це так. Від виховання через марафони до способу мислення про це і про можливість акумулюватися. Добре, я це приймаю, і почувши питання про те, що ти людина довгих відрізків, хочеться запитати тебе, з війною повномасштабною, напевно, твої стратегії, плани, які були на цей момент тобі здавалися довгими, вони якимось чином постраждали від цього. Для мене цікаво, як ти з цим працювала? Що ти робила, коли з'ясувала для себе, бляха, ось ця довга лінія, яку я будувала, вона тепер, напевно, так не буде працювати. Який набір мислення був за цим? Ти знаєш, в мене не було такої думки. Я навіть і зараз не відчуваю, що я щось втратила. В мене абсолютно те саме життя, яке було і до війни. Єдине, є обставини, на які я не можу вплинути, які забирають мій час. Я в своїй професії, я в своїй країні. Ну, зараз
тимчасово я маю бути і разом з чоловіком. Я зі своїми людьми. В мене, ну, більш-менш там сказати, щоб щось в мене змінилося, то ні. Тому мені немає чого нового приймати. Це моя реальність, я в ній живу. Я навіть, мені іноді здається, що мені важко якось і сприйняти, що в країні йде війна. Хоча я всього такого бачила в Україні, з багатьма людьми спілкуюся. Але я якось, знаєш, мій мозок, він мене захищає. Тобто в мене все як було, так, я нічого не втратила, мені нічого не змінилося. Я не розумію, як, що, коли говорять люди, ми будемо жити інакше. Ну, як інакше? Тобто я не буду точно жити, я точно не зміню країну свого проживання. Я точно не хочу міняти свою професію, я точно не хочу міняти людей, які навколо мене. Є певні виклики, так, але я в цих викликах шукаю, де я можу зробити себе краще, ніж я була вчора. Навіщо мені? Я часто задаю собі питання, навіщо мені ці виклики? Навіщо мені ця ситуація, і що я корисного для себе особисто в плані персонального розвитку можу винести. І коли я ці сфери нащупую, то тоді я починаю вчитися, адаптуватися і так далі. Але в принципі в мене та сама країна, та сама сім'я, та сама робота, ті самі люди навколо. Тобто я не можу сказати, що в мене щось дуже сильно змінилося. Звісно, з початком війни я була в Україні. Я не хотіла виїжджати з України, і я точно знала, що я навіть і не поїду. Але потім склалася ситуація, що моя донька приїхала перед війною на канікули. Вона вчилася тоді в Страсбурзі. Вона приїхала на канікули в Україну. Я одна з тих людей, яка не вірила, що в центрі Європи в 21-му сторіччі може бути війна. Я, напевно, про це говорила, може щось робила, вже не пам'ятаю. Але точно не вірила, тому наша донька була в Україні якраз перед війною. Ми, звичайно, там проговорили, що буде, якщо станеться війна, і де ми маємо один одного шукати. Раптом будемо не разом. Сценарій ми проговорили, але я в це не вірила. І тому, коли почалася війна, пройшло декілька тижнів, і університет не надав можливість онлайн-навчання, а лише запропонували перенести на рік. Для мене це додаткові витрати. Ну, розуміємо, що я не хотіла їх брати на себе, і я вирішила, що ми маємо їхати, тому що донька має закінчити магістратуру. Тому в березні ми поїхали. Я її відвезла до Страсбургу, а потім покаталася трохи по різних країнах, по своїх друзях, тому що, ну, мені треба було подумати, що я хочу робити далі і як я можу заробляти. Тому що, звісно, аудиторський консалтинговий бізнес, він став на декілька місяців, всі проекти були заморожені, треба було платити зарплату, і мені треба було час для того, щоб подумати, де я можу заробляти гроші. В принципі, для того, щоб виплачувати заробітні плати. І оцей час, його використовувала. Підсумуємо, а потім подивимося, як ти думала над тим, як реорганізувати свій бізнес і, власне, як далі займатися заробітком грошей, бо це гіперцікаве запитання, як на мене. Те, що я чую, і те, що мене вражає в якомусь сенсі, напевно, більш навіть в оптимістичному. Ти кажеш, для мене нічого не змінилося. Спосіб життя був таким. Я та людина, яка не вірила, що розпочнеться війна до самого останнього, не хотіла виїжджати. Я залишилась тією самою людиною, яка займається тими самими речами, з тим самим способом мислення. Я буду повертатися в Україну. Мені в цілому зрозуміло, як я хочу жити, де я хочу жити. І це для мене основа того, як на мене, твого фундаменту, яка дозволяє добре рухатися і опиратися. А потім ти кажеш, треба був час подумати над тим, а як же реорганізувати бізнес, щоб платити зарплати, заробляти в цілому далі саме про матеріальну частину. Хочеться поговорити з тобою. Але щоб до неї прийти, треба подивитися, як ти думала, як змінювалися твої думки про те, як реорганізувати бізнес під час війни в ці твої мандрівки. Слухай, ну я відповідальна людина за людей, лідер своєї команди, і перше, коли я завезла свою доньку, яка була вже в небезпеці, перше, що я мала, про що я мала дбати, це про те, щоб подумати, а як заробляти, тому що я бачила стоп по всіх бізнес-направленнях, і мені треба було думати, а як же буду платити зарплату. Знаєш, мені здається, що оця зібраність, вона за 9 місяців нікуди не поділася, тому що я собі розслаблятися не дозволяю. Я постійно щось роблю,
і Всесвіт дає мені якісь проекти. Ну, що я робила? Я знайшла місце, де я б змогла знаходитися сама, не виходити тиждень з будинку. Я взагалі не виходила на вулицю, мені треба було побути самій. Але я не те, що там думала, сиділа, медитувала. Я взяла папір і почала виписувати всі свої навички, чим би я хотіла займатися, всі свої знайомі, хто мені може допомогти, як я можу заробляти, якщо я не в Україні, де я можу залучати свою команду, і прийшла до того, що я можу працювати як експерт в групах міжнародних компаній, експерт з оподаткування. В мене є такий досвід, і я почала стукатись у всі двері із сподіванням, що якісь двері для мене відчиняться. І воно так дуже швидко відбулося, тому що я точно знала, що я хочу, і я не боялася просити людей про допомогу. І мені люди допомагали. Це я маю на увазі іноземці, тому що я маю багато друзів і колег в різних країнах світу. З деякими я радилася, де б ви мене бачили, чи що б мені порадили, я тут себе бачу в такій ролі, я хотіла би там-то працювати. Хтось мені радив, а хтось мені просто рекомендував мене далі своїм знайомим. Uh-huh. І так я отримала те, що я хотіла, і, в принципі, за 9 місяців війни ці мені вдалося попрацювати в... Я не можу розказувати про проекти, тому що вони конфіденційні, але це проекти, пов'язані з консультуванням урядів різних країн по питаннях оподаткування. Я була в різних країнах, в декількох країнах, де я консультувала. Мені надзвичайно, я пишалася тим, що я саме з України. Завжди мене питали про війну в Україні, але я була в команді провідних експертів якраз з оподаткування, ми консультували уряди цих країн. Як доводилося в цих проєктах з росіянами працювати в одній команді? Ні, ніколи. Знаєш, я ніколи, у мене взагалі немає з Росії, ані якісь близьких знайомих. Я ніколи сама не була в Росії, тобто в мене немає ніяких коннекшн з Росією, і я ніколи їх не зустрічала, я маю на увазі десь дуже близько. Звичайно, на вулицях я їх чую, але так, щоб я десь була в проєктах з росіянами, напевно, ні. І мені завжди везло, тому що до мене завжди, навколо мене завжди були люди гарні, які хотіли допомогти, і з якими мені було цікаво, де я там якісь щось нове для себе відкривала. Що я чую, це те, що ти взяла час на подумати, посиділа наодинці і буквально поставила собі запитання, що я вмію робити, які мої скіли, навички, який мій нетворк, що, кого я знаю, що я хочу робити, чим я хочу займатися. І маючи це виписане, тобі було значно простіше іти стукатися в двері, адже ти, я так розумію, людина, яка не боїться, просити про допомогу, ти це кажеш, а друге, значить, не так боїшся, що тобі відмовлять, цей rejection failure. І якщо так, то тоді більше шансів отримати те, що ти хочеш. І, як ти кажеш, це тебе і привело туди, куди тобі хотілося, хоч деталі проєктів ти називати не можеш. Тобто я в цьому бачу таку навичку, як цілеспрямованість. Чи можеш ти про себе сказати, що ти є цілеспрямована? Абсолютно. Якщо я знаю, головне тут знати, чого ти в житті хочеш. Якщо ти знаєш, що це твоє і дуже цього прагнеш, то Всесвіт тобі допоможе отримати це. Але от винайти, що тобі потрібно, для цього треба знайти час і залишитися наодинці сам собою. Тому я знайшла це місце, де я б змогла бути сама, не те, що я б там зранку до ночі, я кажу, цим займалася, але дійсно інвестувала багато часу для того, щоб зрозуміти. Я точно не хотіла залишати свою професію. От якщо ти мене спитаєш, там, що я боюся втратити в своєму житті, це свою професію, я себе не бачу в інших сферах, не бачу, для мене це важко дуже. Але я намагалася знайти в своїй сфері, в оподаткуванні, в консалтингу, те, чим я б хотілося б мені займатися. Ну, в принципі, ти знаєш, в мене давно вже була ідея, я б хотіла представляти Україну в міжнародних організаціях. У мене був такий досвід, коли я працювала радницею Данілюка, міністра фінансів. Я представляла Україну в OECD на глобальному форумі. Це такий податковий напрямок великий. І мені завжди хотілося представляти Україну в міжнародних організаціях, тому що мені дуже легко знаходити спільну мову з нашими іноземними партнерами, вони мене чують, я вмію переконувати і вмію по-іншому показувати Україну, ніж це було там за часів Януковича правління старого, коли приїжджала наша
конференції їздили по магазинах. Тобто я дуже люблю дискусії, дебати, і мені дуже легко це дається. От, і власне кажучи, коли я винайшла, як я можу далі заробляти, де я можу працювати, я знайшла для себе ці проекти, і по суті я представляю Україну в такому колі експертів, які працюють над реформами для інших держав. Да? І мені дуже, ну я горда від того, що я українка. Клас. Купа реформ треба зробити в своїй країні, а я беру участь в групі консультантів. Я не є там лідером якийсь, але для мене це ще якийсь процес навчання, тому що іноземні експерти, вони мають більш досвід, вони працюють в класних програмах, вони макроекономіку знають краще, ніж я. Але для мене це було неймовірно круто, що я можу консультувати як українка уряди інших держав, як їм реформувати податкову систему. Мені, правда, потім кажуть, чи дослуховується мене в Україні. Я кажу, я зараз вже поза політикою і поза державною якось... Це хороше запитання. Да. Мене не питають, ну, напевно, не треба, але якщо б питала, я не є прихильницею брати участь в якихось там відкритих обговореннях серед експертів. Я про doing більше, да, і мені... Ну, не питали, да. Але я поки наповнююся знаннями і навичками в цих проєктах, і мене це тішить, напевно, для когось це буде цікаво, мій досвід. А завдяки чому, як ти думаєш, завдяки яким твоїм якостям, вміннями, якому минулому тобі вдається бути переконливою під час дебатів і переговорів? Що створює таку силу? Ну, я завжди була вперта з дитинства, це треба знати мій характер. Я завжди люблю досягати своїх цілей, і я вперта дуже до цього. Але мій досвід в бізнесі, знаєш, 18 років, в наступному році буде 20 років моєму бізнесу. Як ти думаєш, я почала з нуля працювати аудиторський бізнес, я ніколи не працювала в великій четвірці, а сьогодні я працюю з клієнтами на рівні великої четвірки. Тобто в мене це було з дитинства закладено, я вперта, я йду до своєї мети. Звичайно, робота в Міністерстві фінансів дала мені дуже багато знань і скілів, тому що я брала участь в перемовинах, я та людина, яка почала перегляд цих конвенцій про уникнення подвійного оподаткування, переглянула ключові конвенції. Тобто я знаю, що в мене ця навичка дуже сильна, я вмію продавати, я можу продати що завгодно, і мені це дуже подобається. Тому саме в міжнародних організаціях я знаю, що я в найкращий спосіб зможу продати будь-яку ідею стосовно України. Зрозумів. Ну, мені це подобається і мені це дається. Дякую за це. І тут я зараз зроблю, напевно, крок в сторону, адже ми зараз подивилися на твої зміни або переосмислення в якомусь сенсі твого професійного напрямку життя за цей час повномасштабної війни, і ти дала нам подивитися, що допомогло, які навички, спосіб мислення і які частини твого минулого допомогли тобі в цьому. А я хочу подивитися тепер на персональну частину, не професійну, персональну частину. Ти сказала таку річ, яка мені запала до душі. Я боюся і не хочу втратити, от якби ти запитав, що я не хочу втратити, так це свою професію. Тому що без своєї професії я не я. Хочеться подивитися на твої інші частини життя, інші рутини. За 9 місяців. Що з того, що втрачено, якщо говорити про рутину, або від чого ти відмовилася? Втрачено назавжди. Я нічого не втратила. Ну, тобто, в мене є мінімальний набір обов'язкового мого життя, традиційний. Я вважаю, що я не втратила. Ну, може, якісь бази. Ну, про те, що я маю бігати зранку. Ну, були часи, коли я там місяць-півтора не бігала, тому що в мене не було зранку енергії, але були друзі, які починали бігати разом зі мною, повертати мене в біг. Ага. От, мої традиції ввечері, там, півгодини разом вечеряти і поспілкуватися. Є там моя традиція кожного дня щось новеньке для себе слухати, там, навчатися. Ну, тобто ці речі, які базові для мене були завжди. Я їх не втратила, і в принципі війна на це не впливає. Якщо ти хочеш шукати нову інформацію, вчитися, то ти завжди знайдеш час для цього. Напевно, я нічого такого для себе не втратила. Все як було, так воно і залишилося. Війна не змінила мій стиль життя.
персональний і мало вплинула на мої звичайні, прості, дуже речі, які мені подобаються. І чому не втратила? Знаєш, я тобі скажу, зараз ідея приходить в голову, а напевно, якщо ти точно щось любиш, то воно не може піти з твого життя, якщо говорити про персональні речі. Піде те, що неважливо для тебе. Про те, що забирає в тебе енергію насправді, а не додає її. Ну, таке. Я не змінила професію, як тобі сказала. В принципі, ти знаєш, я та людина, яка не планує нічого на 5 років наперед. Ну, я ніколи не планувала. Мені оці всі штуки, де ти будеш через 5 років, вони для мене чужі, тому що я, в мене філософія життя – жити кожного дня. Це і до війни було так. Жити кожного дня і бачити на opportunities, та, на можливості, які тобі дає Всесвіт кожного дня. Навіщо ти прочитав цю книгу? Чому до тебе зателефонувала ця людина? Тобто я кожного дня дивлюсь, як день можливості, що я в цьому дні отримала. І тому я, коли люди говорять, треба ставити свої плани на 5 років, тому що ну, це важливо, щоб йти до якоїсь своєї мети, я кажу, що може за 5 років мені ця мета вже не потрібна буде. Але коли так, я буду йти до своєї мети, да, то я буду втрачати можливості, які є в мене кожного дня. Тому я живу кожен день з тим, що щось цікаве для мене буде. І можливо, поки я не побачила ніяких знаків, яких можливостей для того, щоб змінити свою професію. Тому що моя професія, вона мене надихає. Це те, що дає мені енергію, не забирає її. Тому я не знаю, яка ще може бути справа, яка б мені надавала стільки енергії, як оця податки, бухгалтерія, аудит, я займаюся. При цьому цікаво, що ти кажеш, в мене бізнесу 20 років, до речі, з чим я тебе і вітаю. Нещодавно, здається, був день народження в організацію твоєї. Ні, було 19, 20 буде в наступному році, так. Да. А це от для мене говорить про те, що важко будувати 19-річний, 20-річний бізнес, не маючи достатньо довгих планів або уявлень. Як це тоді корелює з твоїми фразами про те, що я живу умовно без 5-річного плану? Абсолютно. І я живу без бюджету, моїй компанії немає бюджетів. Ну, я просто дуже не люблю стереотипи і не хочу слідувати їм. Да? Я коли відкрила бізнес, я, ну, там, в мене склалася така обставина, що я працювала головним бухгалтером, мене звільнили, я відкрила свою аудиторську компанію, я вже отримала сертифікат. Я не знала, як я буду розвиватися, з ким я хочу працювати. Але от моя філософія кожного дня дивитися на можливості, вона мені, напевно, щось і підказувала. Тому що свого часу я побачила таку анонс, що в Німеччині буде конгрес аудиторів Німеччини. Це було 2007 рік. Тільки я там відкрила моєму бізнесу, було там 3,5 роки. Я побачила цей анонс і вирішила, що я поїду в Німеччину. Подивлюсь, як побудована професія аудиторів в Німеччині. Я поїхала, закінчилося це тим, що я почала вчити мову, тому що вся конференція була на німецькій мові, тим, що я захистила через 4 роки PhD в Україні. Ну, тобто, це було не випадково. Об'яву я знайшла випадково в інтернеті, але те, що я поїхала і до чого це призвело, це було не випадково. Я просто побачила оцей момент, просто анонс, який попав мені на очі. І це якраз про можливості. І з того часу я вирішила для себе, що я хочу працювати з німецькомовними компаніями, з німецькомовних країн, тому що мені дуже подобається філософія. Оцей Ordnung muss sein, у всьому має бути порядок. Це просто моє. Знаєш, якщо ти тобто відкриєш... структура і система – це твоє. Абсолютно. Якщо ти відкриєш шафу з одягом, то ти побачиш, як в магазині. Тобто мені дуже важливо, щоб це був порядок був у всьому. І я відтоді вивчила мову і таким чином завоювала німецькомовних компаній в Україні. От, і це якраз про те, що я кожного дня дивлюсь на можливості. Але я не просто сижу і дивлюсь, коли щось мені впаде в руки. Да? Я кожного дня щось роблю для того, щоб будувати бренд, підсилювати бренд, свій бренд компанії. Вчуся, я дуже багато вчуся. Ну, тобто, і мені це приносить задоволення, навіть навчання. Я коли час, я пам'ятаю, німецьку мову я вчила по ночах, але за півроку я її опанувала дуже на високий рівень. Тому коли люди мені сьогодні кажуть, що вони не знають мови, вони не можуть знайти роботу, я кажу, камон, я за півроку підняла до рівень розмовної мови німецьку дуже просто.
була б ваша внутрішня мотивація. Тому я це через це все проходила. І тому я не хочу будувати, що буде через 5 років, щоб не втратити ту можливість, яка в мене може бути сьогодні або завтра. Почувши може, напевно, про структуру мені... і систему, я відразу вирівняв все. Продовжу фразу, вибач. Напевно, мені легше, тому що в мене не було планів, що буде через 5 років. Нічого не рухнуло, тому що в мене воно так і було. Окей, сьогодні нові виклики, я маю з ними справлятися. Завтра буде новий день, нові виклики. Я живу завжди одним днем сьогодні. Ну, в мене є, звичайно, там планування, якісь конференції, якісь виступи, якісь статті, якісь проекти. Ну, але це просто звичайний скіл. Але такого глобального планування, що я хочу робити, ні. І якраз коли почалася війна, я взяла собі цей тиждень подумати, і я думаю, о, так це для мене можливість, Олена, ти ж сама хотіла працювати в міжнародних організаціях. Дивись, для тебе це можливість попрацювати. Ну, давай рухайся в своєму напрямку. І воно так і вийшло. Знаєш, моя філософія, вона мені завжди, вже скільки років, вона затверджується кожен раз на кожному такому прикладі. Тому я, ну я не знаю, я ніколи, напевно, не відмовлюся і не почну планувати своє життя на 5 років вперед чи на 10, або візійно думати, ким я хочу бути. Ні, в мене є уявлення, що я хотіла би представляти там Україну в міжнародних організаціях, але так чи інакше я це роблю зараз. Прийнято. Цікаво, як це уявлення про непланування на 5 років, а про життя умовно одним днем, воно споріднюється з каденцією твого чоловіка і з його державною ролі на цей момент. Адже каденція посла може бути і досить швидкою, але може бути і досить довгою. Цікаво, як у вас між собою на сьогодні поєднується оце ось планування. Ти знаєш, ми одружилися, коли були студентами, і для себе вирішили, що я ніколи не буду влазити до його професії, він до моєї. Тому ми розвиваємося паралельно, кожен за своїм напрямком. І в мене нічого не зв'язує бути завжди в Берліні. Ну, в мене нема таких зобов'язань, в мене нічого не змінилося. Знаєш, мені зараз багато людей починають питати, як тобі в Берліні, яка нова твоя там ролі, як ти справляєшся. Кажу, люди, в мене нічого не змінилося. Я як займалася своїм бізнесом, так і займаюся. У мене немає ніяких додаткових навантажень, окрім побуту, які зараз я маю налагодити. Тому що чоловік зайнятий, і його робота зараз важлива дуже. І він зайнятий 24/7. Тому в мене нічого не тримає, я можу зібратися, поїхати в Київ коли завгодно. В мене є, не знаю, мені дуже повезло, а може через те, що ми домовилися на самого початку, я просто кажу, що я їду в Київ, і я буду через 10 днів, і це ок. Тобто це не є предмет для дискусій. Я самостійна, і мій чоловік самостійний, і ми про це домовилися. Напевно, воно і так іде, що і в мене, я розвиваюся в своїй кар'єрі, і він досягає своїх цілей кар'єрних. Цілей. Мені легко. Прийнято. І я насправді вже жили в різних країнах, так і було. Я їздила туди-сюди, тому що в мене є власний бізнес, я за нього відповідальна, це мої люди, мої клієнти. Я ніколи від цього не відмовлюсь на користь того, щоб сидіти і медитувати вдома. Тобто це не історія не про мене. А як ваші стосунки еволюціонували за останні 9 місяців з твоєї точки зору? Ну, мій чоловік 23 лютого мій чоловік поїхав на якусь там захід дипломатичний, і я його проінформувала 24-го зранку, що почалася війна. От, і він перші 3 місяці був за кордоном, тому що він займався санкційною політикою і працював в Брюсселі. Тобто всі рішення, які були в Україні по виїзду і так далі, я приймала самостійно, ми не бачили. Ми бачили, здається, 2 рази дуже коротко в аеропорту за ці 3 місяці, поки він працював за кордоном. Тобто я самостійно вирішувала свої питання. Але для мене це притаманно, тому що я дуже самостійна, незалежна від свого чоловіка людина. Мені з цим ок. Мені, звичайно, не вистачало людської там чоловічої підтримки, тому що... Да, не вистачало, ну, тому що важко було, ну, фізично і морально мені було важко, я пам'ятаю. Ну, але окей, я з цим справлялася. Знаєш, мені здається, що ми там одружені 25 років, мені здається, що ці 9 місяців, вони трошки підсилили значимість один до одного в нашому житті. Мені здається, що
ми стали сильніші як єдина команда, і в той же час незалежні і швидкі в прийнятті рішень. І, напевно, ну, оскільки в нас завжди було прийняття один одного і рішень один одного, тому що я ж сказала, що це були домовленості, це не обговорюється, це його рішення і моє рішення, ну, стосовно своєї сфери, звичайно. Тому, напевно, воно і гарно. Я розумію, що все, що відбувається, воно не випадково. І, ну, в мене так трапило, що цей скіл теж був. Приймати рішення і бути незалежно. Для мене дуже важливо бути незалежно від когось. Я собі важко уявляю, щоб я там чоловіка спитала, а можна я поїду на 3 дні кудись? Ну, тобто це неможливо. Тому що якщо мені скажуть ні, я поїду на 5 днів. Знаєш, для мене я буду все робити навпаки. Це мій характер. І, напевно, це теж через те, що ми там студентами одружилися і домовились про це. Ну, і я бачу по факту, як я розвиваюся по своїй кар'єрі, як чоловік. Звичайно, мені зараз не вистачає багато чого, тому що в Києві все моя спільнота, всі мої люди, я маю час якийсь проводити тут, і мені не вистачає цієї енергії. Ну, в Європі нема такої енергії, як у нас в Україні, бізнесової енергії, людської енергії. Вони якісь не знаю, енергійні, без якісь, вони наче й теплі, але от не запалюють зовсім. І коли я приїжджаю в Київ, то я набираюся цієї енергії, і мені тут дуже не вистачає. Я відчуваю, що я якось в селі знаходжуся. Ну, може, я ще не знайшла якісь ком'юніті, товариства. Ком'юніті, напевно. Хоча я тут і ком'юніті знаю багато, тому що я з Німеччиною, з Берліном співпрацюю дуже багато років. От, ну, в них нема цього. Я за цим дуже сумую. Про цей момент, про який ти сумуєш, хочеться трошки детальніше, що для мене в Австрії досить глибоко я переживав цей сум за нестачею ком'юніті своїх людей. Культура певного типу, ти це знаєш про Німеччину, в тому числі, і взагалі про цей Дах Ріджен, німецькомовний, назвемо це так, регіон. І я просто почав будувати це ком'юніті. В якийсь момент перестав соплю жувати і вийшов і почав, значить, в люди ходити, будувати, досліджувати, знайомитись, як з іноземцями, з експатами. Що я побачив? Що енергії дійсно значно менше. Що в клубах експатських, назвемо це так, цих ком'юніті, люди зазвичай сильно старші за мене. І там просто виходить, що інший спосіб дивлення на світ, в якому сенсі, якому я радий відкритий. Але рівень енергії і такої хорошої агресивної енергії, він значно менший. Для мене це непросто, тому що я начебто тоді сам заземлююсь, знаєш, такий, я б хотів більш активніше, але мені складніше це дається. А для тебе як? Ти сама гіперактивна, ти сама гіпердієва, і ти кажеш, що не вистачає часом цього ком'юніті, чи це знижує твою швидкість? Якщо ти цим не задоволена, то що ти робиш? Абсолютно, це знижує мою швидкість. Ну, я насправді, ми там 1.5 місяці як приїхали, я вже встигла зганяти в Київ за цей час. Ну, я ще там маю завершити свою роботу з побутом побудувати. Да? І в мене там є кілька практиків, які маю завершити. Тому я не дуже багато виходжу в ці ком'юніті. Ну, мені, в принципі, вони знайомі. Вже всі люди написали мені, колеги, Олена, давай зустрічатися і так далі. Але, ну, точно, мені не вистачає цієї енергії. Єдине, що для мене, ну, де мій вихід, це поїхати в Київ і наповнитися цією енергією. Uh-huh. От, тому всі вже питають, я тільки там 3 тижні як повернулася з України, мене вже питають, коли я знову приїду. Я не виключаю того, що, можливо, я щось знайду і тут, але я точно знаю, що я маю бути кожного місяця в Україні. Я буду жити на 2 країни, і, ну, для мене це без дискусій. Так воно і буде. Можливо, раз на місяць, а можливо, раз на 2 місяці і будемо дивитися. Ну, я, до речі, чому війна навчила так далеко не планувати там з якимись, мається на увазі, з якимись поїздками або подіями, тому що все може переплануватися.
Рівні енергії, мені здається, що рівні енергії ми не досягти в Німеччині того, що ми маємо в Україні, ну і в Австрії, тому що це різні культури, різні спільноти. Для того, щоб інтегруватися в цю спільноту, по-перше, треба дуже високий рівень мови знати. Хоча, знаєш, німці, я не знаю, я думаю, що австрійці ще більше, ніж німці, дуже відкриті. Вони, знаєш, в нас бачать якісь людей з космосу, тому що ми через свою енергію, через свої такі дуже нетрадиційні підходи, такий якось оптимізм під час війни і оці знання, що ми точно виграємо. Мене завжди питають, звідки ти знаєш, що ви переможете у війні? Кажу, не знаю. Я це просто знаю внутрішньо, і так знають всі українці. І вони від того шаленіють, там, вау. Я часто бачу оцей вау на обличчях німців, з якими я спілкуюся. Тому що для них це... Вони часто говорять, що ми б, напевно, здалися і... Там ридали би, не знаю. Да. А ми якось не здаємося, в нас є оця сила. І, звичайно, коли ти знаходишся в своїй країні, і ви всі об'єднуєтесь, навіть обіймаєтесь просто, то воно дає шалену енергію. От. Але точно я підтримую те, що ти робиш, тому що через ці ком'юніті ти доносиш багато чого про українців, і вони зовсім, люди змінюють своє мислення, тому що мало хто був в Україні, да? Мало хто там цікавився, а зараз через людей, от через нас, яких вони людей бачать, і як ми думаємо, вони думають, вау, ну так, ми так ніколи не думали. Ми виглядаємо більш прогресивними, ніж вони. Для них є таке відкриття. Вони такі, як слони, стоять на одному місці, нічого не хочуть зрушувати. Я тут сміюся, кажу, ще раз, коли німці мені скажуть, що нам якась потрібна реформа, я їм розкажу все, що я, які реформи їм потрібні. Тому що та бюрократія, яка є в європейських країнах, відсутність цифровізації, базового сервісу, ну, воно сильно дуже вражає. З багатьма речами тут я, звичайно, дуже погоджуюся. Але при цьому є суттєвий фундамент, який допомагає значно спокійніше і безпечніше себе почувати багатьом мешканцям цього регіону. І це ж таки, це класичне менеджментське питання, розвиток і sustainability, розвиток і sustainability, як його збалансувати. Я хочу поговорити з тобою трошки про Україну українців. Ти так здорово для мене відмітила те, що у кожного з нас, або у багатьох з нас, у тебе так точно, є віра всередині в перемогу. Можливо, її не вийде пояснити, але вона є. І ти її дістаєш і несеш. Запитання, що для тебе є ключовими відкриттями про українців, яких ти знаєш і не знаєш за ці 9 місяців? Ну, для мене було відкриття, що в нас така потужна, сильна армія. Ну, завжди говорили, що в нас нема армії, вона не сильна, і ми там програємо в війні. Там. Багато було скептиків, які казали, що там за тиждень-два війна закінчиться через те, що в нас немає армії. Я просто вражена. Я настільки пишаюся нашими Збройними силами України. Ну, це для мене відкриття. Цими хлопцями, не знаю, я не знала, в якому стані знаходиться Міністерство оборони і чи в нас є дієздатна армія, але зараз я просто пишаюся, тому що те, що ми тримаємо удар і не віддаємо свої території за 9 місяців, ну, відкриття. Далі, про те, що українці вміють об'єднуватися навколо біди, ми це знаємо. І 2004, і 2008 рік вже переживали багато разів, і для мене це абсолютно, і волонтерство не відкриття, я знаю українців. От, що для мене стало відкриттям реально? От багато українців почали відчувати, що це моя земля, і вона мені дає енергію. Це таке власництво, да? Це моя земля. У багатьох із нас його не було. Ми любили країну свою, але так, щоб нікому не віддам її боротися, напевно, ми так настільки не відчували. От, і про те, що земля дає тобі енергію, навіть коли ти ступаєш на свою українську землю, приїжджаєш, і воно по-іншому ти себе відчуваєш, оці коріння, да? Я на рівні свого тіла відчуваю, прямо аж до мурашок, знаєш, коли ти знаходишся вдома. Мені от, для мене це таке відкриття. А так, в принципі, українці молодці. Я знаю точно, що українці можуть втримати, жити із графіками, без графіків. Ну, я, звичайно, це дратує. Я ж теж в Україні буваю, їжу і маю прилаштовуватися, коли немає ні світла, ні води, ні ні опалення. Але, ну, ми розуміємо, що ми дуже сильні, і ми зможемо прилаштуватися до будь-яких обставин. Тому
цьому відкритті не було. Я в цьому була Прийняв. переконана. Багато вже було досвіду. А якщо говорити про твоє близьке коло людей, чи були люди, з якими довелося розійтися ціннісно або ще якось, і навпаки ті, хто стали ближчими? І там цей час якось це проявив, то тоді чи було це А і Б, як саме це проявилось? Всі, хто близькі люди були зі мною, вони залишилися. Є знайомі, які пішли з мого життя, тому що через те, що я просто розчарована. Це люди, які знаходяться, ну, там, які є в нашій політиці. Тому що я бачу нечесність, десь ознаки корумпованості, я з цими людьми не хочу більше мати нічого спільного, я про це говорю відкрито людині. От, і втрачаю будь-які зв'язки. А так, в принципі, всі мої люди, які були зі мною, вони всі залишилися. Знаєш, дуже класно показали себе друзі, знайомі з інших країн. Є люди, яким там 10 років я не бачила. Мій товариш телефонує, колега. 10 років не бачилися, він каже: Олена, я тобі готов допомогти. Якраз саме тиждень те, що я казала, що я такі медитувала, думала, чим буду займатися, якраз це місце надав мені мій колега, з яким я 10 років не бачилася, і ми навіть не говорили телефоном. Тобто такі люди в моєму житті з'являються, і я розумію, що, напевно, якесь відчуття, щось я залишила в серці людей, що вони про мене згадали і захотіли допомогти. А так, в принципі, і коло мого спілкування не змінилося. Всі, з ким я спілкувалася близько, вони такі залишились в моєму житті. Єдине, що я маю сьогодні... Знаєш, це дуже гарно, що ми маємо сьогодні і WhatsApp, там, і Zoom, і ми можемо організувати зустріч. Тому мені це допомогло там перші 3-4 місяці, коли дуже не вистачало цього спілкування. Ми дуже багато зустрічалися в різних ком'юніті, на Zoom'ах або в Teams, і бачили один одного, розмовляли, навіть іноді пили вино разом, для того, щоб відчути нормальну атмосферу, відчути себе нормальною людиною. Мені це дуже допомагало витримувати це відчуття людей, з якими хочеться обійматися і сидіти довгими вечорами. От. Ну, воно реально замінює. Мені от бути разом з людьми, які по духу твої, для мене важливо. Тоді я відчуваю, окей, що все, в мене все нормально, такий з температурою все в порядку, в мене думки всі правильні. А кого ти можеш назвати, не персонально кого, а що це за люди, які по духу твої? Що є у цих людей, які характеристики, які дії, які критерії? Тобто як бути твоєю людиною? Це просто робити все, що ти можеш в своїй сфері найкраще і таким чином допомагати країні. Ну, я люблю людей, які фанатики своєї справи. Це для мене показово. Я люблю людей, які не запитують, а навіщо, а чому, а вони просто починають діяти. Людей дії, да? Я люблю дуже чесних людей, які можуть сказати правду, якою б вона не була. Я за це дуже ціную людей і тримаю їх біля себе, тому що це для мене важливо. Бувають різні абсолютно обставини, але правдиво сказати, не придумувати щось, якісь дипломатичні відповіді, так як воно є, для мене це важливо. Ну і легкість у спілкуванні – це спільні цінності, напевно, спільні інтереси, для мене також це важливо. Ну, люди, я переконана, що люди притягуються один до одного за своїми цими ознаками любові до життя, любові до своєї професії, до країни і легкість у своєму спілкуванні. Насправді, в мене дуже широке коло людей, з ким я спілкуюся. Я не можу сказати, що в мене там 5 друзів, і більше в мене немає. В мене їх дуже багато. Я люблю об'єднувати людей. Люблю відкривати для себе людей. Для мене кожна людина нова, це як нова книжка. Мені цікаво дізнатися більше про цю людину, щоб я могла навіть про що я щоб могла в цій людині повчитися. Тому круг знайомих і друзів в мене дуже дуже широкий, але є дуже вузький круг, з ким я спілкуюся щодня, тому що я переживаю, як їм в Україні, як їх сім'ї, як їх діти. Що з того, що ти вивчила або навчилася, те, чому ти навчилася за ці 9 місяців, далося тобі найлегше? І чому, як тобі здається? Найлегше жити з одною валізою, там, в одні джинси, 5 футболок. Ну, це найлегше було. Знаєш, я потім, коли приїхала додому і подивилася, навіщо мені цей весь гардероб, ну,
Прості речі, вони є простими. Да? Ми багато грошей витрачали на якісь там луки, на якісь непотрібні речі. Тобто жити з однією валізою і там ходити в одних джинсах для мене стало окей нормою. Я не можу сказати, що я якось була там шопоголіком, я ніколи не любила ходити по магазинах, але зайві речі в мене в гардеробі теж були. Для мене це було дуже легко, ну, по-новому, але легко. Сказати, що від цього ждала якось. У нас в завершенні є дві рубрики. Одна рубрика – це «Контрбліц», де ти мені поставиш запитання, а фінальна рубрика – це буде рубрика «Бліц». Це будуть короткі запитання і короткі відповіді від тебе. Зараз подумай, будь ласка, над будь-яким запитанням, яке ти захочеш мені поставити, а я на нього щиро, як ти і любиш, відповім. Так. Напевно, я би... Як ти вважаєш, для того, щоб інтегруватися, зараз багато людей поїхало за кордон, я з багатьма людьми спілкуюся через те, що консультую, якось підтримую по міжнародних аспектах податкування. Але всім нам, я кажу про всіх людей, які поїхали за кордон, не вистачає оцього розуміння, як знайти роботу, як закріпитися, як знайти там, не знаю, своє хобі, не втратити його. Люди багато дуже страждають. Ти як людина, яка зараз у Відні знаходишся, тобі теж починав з нуля і якось себе збирав. Я чула твоє інтерв'ю, але на що треба, якісь там по кроках, що мають робити сьогодні українці для того, щоб побудувати собі більш-менш не гірші умови для життя, умови маю на життя не там не квартиру, а environment, да, твої традиції, твої спілкування. Якісь конкретні кроки, що має зробити українець для того, щоб більш-менш відчувати себе в тому житті, яке було до початку війни, до того, як люди залишили країну. Класне питання. Просто скажу те, що ми робили, те, що я конкретно робив. Тоді, коли зібрав раму і зібрався, в общем, і почав самодіяти. Мені допомагає те, що я прекрасно знаю англійську, і в мене немає цього бар'єру зовсім. І в мене є якась абсолютно базова німецька. Тобто тут в мене є певна перевага. Але якби в мене не було англійської, то безумовно я би приклав усі зусилля, аби почати розуміти людину навколо. Тобто мова. А тим паче і Австрія, і Німеччина створюють просто прекрасні можливості безкоштовно вивчати німецьку мову. І на це потрібно витрачати час. Наші знайомі тут, хто, наприклад, там гірше знає англійську, вони залюбки ходять на ці курси. По 3 години на день, 4 рази на тиждень. Досить швидко, як ти кажеш, за півроку можна вийти на серйозний рівень. Це одна частина, без якої важко мені уявити інтеграцію. Тобто, якщо немає хоча б якоїсь мови, англійської чи німецької, це складно. Друга штука, яку я почав робити, ми багато дивилися історії країни, в якій ми знаходимося. І хитросплетіння між геополітичних речей. Перша світова, Друга світова, як вони впливали на Австрію, яка роль була Австрії в цьому, в Австро-Угорщині на той час, як люди реагували на результати Другої світової війни, як з імперії до маленької держави, і на що це впливає в контексті самої країни. Досліджували культуру, яким чином ми досліджували культуру. Коли потрошку почали знайомитися з людьми, в когось же ми зняли квартиру, це там для нас іноземці, це австрійці. Ми з ними почали знайомитися, серед них ще хтось є. Далі ми в Фейсбуці запитали, в LinkedIn запитали, хто у Відні, а давайте зустрінемось. Це такі маленькі-маленькі кроки, які почали розширювати як українське моє ком'юніті, так і експато-австрійське моє ком'юніті. Це створює розуміння трохи краще культури, в якій я знаходжусь, як культури ведення справ бізнесу, яка мені поки що складно дається, скажу щиро, так і культури життєвої. Це закриті магазини по вихідним, робота до 5-ї вечора, life-work balance, а не work-life balance, тобто все для життя людини, а не для дієвості, для роботи. І ці речі вони дивували, але щоб перестати фруструвати про них, треба просто було, як руку так прибрати, якби прийняти, ладно, бляха, я тут, це так є, це правила життя тут, я подивлюся, як я свої правила можу в це інтегрувати. Для того, щоб це зробити, треба було просто, як мінімум, спілкуватися з локалами і в спільні справи входити, в спільні випити разом, поїсти разом, сходити на концерт разом, як мінімум обговорити війну. І бажано частенько пообговорити війну, тому що ми бачили неймовірні зміни від того, що вам треба швиденько скласти зброю, тому що смерть – це погано, кров – це погано. Ми знаємо, ми австрійці знаємо, що смерть – це жахливо, вам точно не треба воювати. І зміни від цього до того, що ми за вас, бийтесь до кінця.
це теж частина інтеграції для мене, тому що вони розуміють нашу культуру краще, а ми їхню. Що ще сказати? Значить, в кожному місті, в кожному великому місті є український бізнес-ком'юніті. Я був вже на 4 мінімум зустрічах таких 4 бізнес-ком'юніті тут, і звідти, звичайно ж, народжуються контакти, ідеї, спільна якась ясність. Це вже опора. Не подобаються ці ком'юніті, створюй свої. От зараз ми з командою де над чим тут працюємо. Ось це крок, який точно необхідно було б робити, як на мене, для того, щоб інтегруватися. Знання мови – раз, знання історії культури – два, через або персональне навчання, або спілкування з тими, з ким ти є. Я собі прям цілі ставлю. Мінімум 3 івенти на місяць. Мінімум 3 нові людини на місяць. 5 людей на місяць. І спорт з іноземцями. Я граю в сквош. Якраз приїхали мої штуки, якими я граю. І я якраз почав з іноземцями грати. Зараз хорват був, зараз буде новозеландець, ну і буде українець. Це ж теж спосіб інтеграції. Але я скажу, що я, звичайно, втратив багато місяців. Я якби жив там, як міг, так сказати, не займаючись інтеграцією, щиро скажу. І оця втрата, зараз я її відчуваю, розумію, завдяки розмові з тобою краще. Ну і приймаю. Ось така відповідь. Дякую тобі дуже. Перейдемо до бліцу. Ліна, від тебе вимагається ясність, чіткість, щирість і швидкість. Почнемо. Яке місце віри в твоєму житті сьогодні? Я вірю. Я внутрішньо в цьому переконана. В мене віра дуже сильна. Іншого місця, ніж внутрішньо в мені, всередині, напевно, немає. Про що твоя надія сьогодні і що її підживлює? Надія, що ми скоро дуже переможемо, і в країні залишиться електроенергія, опалення і водопостачання в тому нормальному стані існування, що може швидко там відновити. Тому що я дійсно дуже багато переживаю про те, що може залишитися, якщо війна буде ще рік там умовно. З Україною скільки треба буде інвестицій для того, щоб відновити і часу. Тому надія пов'язана з тим, що ми дуже швидко виграємо, і наша країна буде мати всі ті ресурси, які ми маємо для того, щоб підтримувати життєдіяльність і розвиток економіки. Яке місце любові у твоєму житті зараз? От, знаєш, я чула це питання, ти задавав. В мене зараз таке місце любові до країни шалене. В мене зараз любов пов'язана не з сім'єю більше, ніж не з сім'єю, ніж з чоловіком, а навіть не з собою, а більше з країною. Тому що я думаю, що багато з нас відчули оцю шалену любов, коли ми майже не втратили, да, свою землю. Коли почалася війна. І вся любов моя пов'язана з моєю країною, з людьми, з військовими. Я дуже переживаю, коли бачу в ленті, що хтось помер із військових. Я прям бачу періодично. Вся Facebook-мережа про це пише, і я дуже переживаю. І вся моя любов – це моя країна і люди в ній. Прийнято. Що з того, що ти, Олена Макеєва, дізналася про себе за ці 9 місяців, тобі складно прийняти, тобі не подобається? Мені все подобається. Ну, я просто впевнилася, переконалася в тому, що ті навички, які мені дали з дитинства, вони мені допомагають в таких серйозних ситуаціях. Мені все подобається. Те, як я реагую, те, як я дію, мені дуже подобається. Можливо, в мене не так багато часу зараз для себе, але я не можу сказати, що в мене його багато було і до війни, тому що я завжди приділяла час людям, проектам, ніж собі. Напевно, коли мене питають, а де твоє хобі, я кажу, це моє служіння людям, це є моє хобі. Про що за ці 9 місяців, про що зроблене і не зроблене, ти жалкуєш найбільше? У мене нема такої якості, як жалітися про те, що щось було не зроблено. Ну, нема сенсу. Треба тренувати навичку діяти швидше.
То жалості в мене ніякої немає. Я ніколи про життя нічого не жалкую. Навіть якщо щось не вийшло, це твій особистий довід. Досвід. Я нормально сприймаю поразки, відмови. Я навпаки прошу, давайте швидше, давайте мені відповідь, тому що тоді прийшла негативна відповідь, закрили, пішли далі. Тому що це чекати я не можу. Мені чекати найважкіше, ніж прийняти там ні. А оскільки я в бізнесі дуже давно і мені дуже часто говорили ні, тому і в мене нема жалю, в принципі, мені немає такого відчуття. Приймаю. І, власне, два запитання. Що було найбільшою твоєю перемогою за ці 9 місяців? Та багато було перемог. Знаєш, власне кажучи, рухатися по своєму напрямку, не втратити свій графік, свій стиль життя, не втратити свої традиції. Власне кажучи, це і є перемога, тому що багато людей не можуть тримати себе, впадають у відчай, змінюють професію не завжди вдало, або роблять якісь серйозні рухи, які там можна було не робити, різкі рухи. Да? Оце тримати баланс себе, професію свою, знати, чого ти хочеш, для мене головне. Це найбільша перемога. Зараз тобі скажу відкриття одне. Ти мене не спитав про це, про роль першої леді. Я дуже сміюся, коли мені так питають. Але, знаєш, от я зловила себе на думці за ці 9 місяців, що якщо б в мене були інші обставини, там не професія, не було б там роботи і так далі, що я б змогла би бути військовою. От я собі просто реально бачу, що я могла би бути в лавах ЗСУ. Скоріше, ніж виконувати якусь роль першої леді. От для мене це таке відкриття. Я кожного разу, коли про це думаю, то я відчуваю, що в мене якісь крила з'являються. Тобто я така жінка-боєць. Так, ти для мене теж такою відчуваєшся. Добре, жінка-боєць. Тоді запитання, яка твоя найбільша поразка за ці 9 місяців? Мене, як людина, яка може приймати будь-які там невдачі, я кажу, що це не поразка, це досвід. Окей, мені це не потрібно. Всесвіт не надав мені цього. Нема в мене якось. Я не сприймаю взагалі все, що відбувається в моєму житті, як поразка. І ніколи не жаліюся. Окей, пішли далі. Це підприємницька навичка. Ти маєш вміти падати, вставати. Я падала і вставала не знаю скільки разів. Разів 200, 300, не знаю. Для мене це вже навичка, яка виточена. Да? Для мене впав, пішов. Як під час бігу. Впав, піднявся, пішов. Тому поразок в мене немає. Я б нічого не змінювала. Я абсолютно задоволена своєю реакцією і вдячна своїм батькам за те, що виховали в мене ці сильні скіли, які в мене є. Я дякую, що ти це кажеш. Ще декілька запитань на завершення. Яка відповідальність України, держави Україна, перед тобою? Ніякої. Мені країна дала життя, і все, що я отримала освіту, і всі мої здобутки я отримала їх завдяки тому, що я народилася в Україні. Я маю віддати своїй країні вдячність за те, що я отримала. Країна мені нічого не варта. Чи допускаєш ти того, що не повернешся в Україну? Ні, ніколи. Я тільки в Україні. В мене було багато можливостей, я жила в різних країнах, залишитися і так далі. Ні. Я більш того, в мене донька вчилася в звичайній українській школі, я не отримувала міжнародний диплом, вчилася в університеті. Я прихильниця. Ти можеш змінити країну, ти можеш змінити чоловіка, не знаю, роботу, але все ж починається з тебе. Нічого зовнішнє не змінює тебе самого. Якщо ти хочеш змінити щось в собі, для того не треба міняти країну або сім'ю або людей. Треба щось змінити в собі. Власне кажучи, я переконана, що я народилася в цій країні з якоюсь місією. Я маю її виконати. І змінювати я країну не хочу. Тим паче Україна скоро стане членом Європейського Союзу. У нас і так немає ніяких проблем з тревелінг, з мандрувати по всьому світу, єдине було б гроші. І закінчила війна, що полетіли літаки. Тому
Країна в нас, я взагалі знаю точно, що буде Україна. Це я просто бачу по іноземцям, які нічого не знали про Україну, як вони сьогодні пишаються. В мене є французи знайомі, які хочуть поїхати зараз на Новий рік і знімати в Україні, як українці святкують Новий рік. Да? І вони ніколи не переймали, у них паспорту не було іноземного, вони роблять його зараз. Тому я переконана, коли закінчиться війна, нашою перемогою дуже багато іноземців захочуть приїхати в Україну. І от якраз в ті лекції Соболєва, в якій говорилося про те, що нам треба ще якісь мігрантів, то я думаю, що багато людей вирішить жити в Україні, тому що і клімат класний, і земля родюча, і купа можливостей підприємницьких, і талановиті люди. Я впевнена, що буде багато людей, які захочуть жити в нашій країні. Це оптимістичне завершення, мені здається, нашої розмови. Я ж хотів тебе запитати одну річ, але коротко. От оптимізм, який ти зберігаєш, він може надихати мене і тих, хто буде це слухати, і тих, хто навколо тебе в соціумі. Хочеться, щоб в тебе також було щось, що тебе надихає, як такий маленький талісман. От запитання, що є твоїм талісманом за останній час? Брошка, штучка якась, ще щось? Не знаю, в мене нема талісманів. Добре. Можливо, з часом з'явиться після цього запитання. Я тобі дуже дякую, Олена. Ну, може, вони і є, але ну так на згадку талісманів, окрім мого комп'ютера, за який дуже піклуюся, більш нічого нема. І красивого годинника бігового. Да-да-да. Олена Макеєва, голова Ради директорів аудиторської фірми «Аксьонова та партнери», екс-заступниця міністра фінансів України і перша леді посла України в Німеччині, була нашою гостею. Олена, я тобі дуже дякую. Твоя сила, твоє determination, твоя така цілеспрямованість, той спосіб, яким тебе виховали батьки, зробив тебе такою фундаментально, чіткою структурованою, тією, яка бачить ціль, не бачить перешкод. Те, яку енергію ти віддала за нашу бесіду, я думаю, що це багатьох надихне. Я відчуваю певне піднесення натхнення. Так, я також відчуваю, що спина вирівнялася, бо з тобою, начебто, знаєш, так, строгість певна є. Але при цьому я знаю, що ти ж абсолютно жива. А це просто така сила фундаментальна, це цілеспрямована, яка несе тебе вперед. Нехай в тебе тобі все вдається. Дякую за твою службу, дякую за цю розмову. Почуємося. Дякую тобі дуже. Крутий проєкт в тебе. Дякую. А глядачам і слухачам бажаю одного – підписатися на подкаст «Як ти думаєш» і на подкаст, а точніше на YouTube-канал Олени Макеєвої. Посилання ми залишаємо в описі. До зустрічі!